Восьмий тур першості України з футболу серед команд дитячо-юнацької ліги цієї суботи відіграли вихованці ДЮШ міста Бердичева. Юнаки 94-го та 96-го років народження приймали на своєму полі ровесників зі столичного футбольного клубу «Чайка». Першими у боротьбу з досить сильними суперниками завзято вступили вихованці Володимира Керносенка. Більший часу вигравали 1-0, але щось незрозуміло, якось в другому таймі почав на якісь рішення приймати арбітр, і десь трошки хлопці підсіли, скажімо так, і пропустили не обов'язкових 2 м. Не принесла бажаних голів і гра юнаків 96-го року народження. Протягом першого тайму ані бердичівляни, ані кияни не спромоглися відкрити рахунок. Після перерви вихованці Бориса Клочкова відвоювали перевагу на полі і створили кілька гострих моментів поблизу воріт суперника, але до сітки м'яч так і не втрапив. Ні з чим пішли з поля й гості. Кінцевий результат зустрічі – 0-0. Попри те, що у нас, дійсно, виражаючи словами вищої ліги, скажімо так, переповнений лазарет, тобто багато травмованих гравців, і було тяжко, скажімо так, знайти їм рівноцінну заміну. Але попри те, хлопці старались, то, що у них не забрати, це їхнє бажання грати. І то, що результат, скажімо, на сьогоднішній день, скажімо, хочеться вигравати, але це футбол. Більш вдало вихованці ДЮШ міста Бердичева виступили на зональних змаганнях спартакіади школярів Житомирської області, які пройшли 22 жовтня. Підопічні Олександра Репутацького та Володимира Керносенка посіли там перше місце, перегравши з рахунком 2-1 команду Бердичівського району та 3-2 футболістів Люберщини. На початку листопада бердичівляни змагатимуться за першість у фіналі спартакіади, що пройде у Коростені.